Вітаю, шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина Слово». Сьогодні тут, в студії «Коліс ТВ», ми зустрічаємося з харківською поетесою Ніною Супруненко. Хочу розпочати передачу от такими віршами Ніни Антонівни. «Все глибше з кожним роком яр, як зморшка на чолі планети. Життя – отрута і нектар, у ньому і провалля, і злети. В яру зсувається земля, немов оголюючи нерви, і видно через луг здаля сосни, коріння голи зверху. Квітневий вітер душу рве, шматує спогади безжально. В яру з'являється нове коріння з-під землі. Печальне, немов підбитий птах, сосна. Ще кілька зим, струмків весняних, і буде не в землі вона, містком в яру зеленим стане. А яр все глибше, глибше яр, земля розколюється наче, воночі усяєві стожар, востаннє вже сосна заплаче. Ніна Антонівна, от такий от символічний яр між минулим і майбутнім, між сьогодні і вчора. От я вважаю, що тільки письменники і поети можуть увіковічнити оте минуле, яке з нами відбувалось колись. І це щасливі люди. От ви відчуваєте себе щасливою людиною, що вам вдалося от увіковічити минуле? Ну так, я не можу. Мені подобалось, як ви читаєте, звичайно. Але сказати, що я увіковічнюю минуле, це, мабуть, дуже про себе говорити так не гаразд. Я пишу те, що лягає на душу, те, що мене хвилює. І, звичайно, без минулого немає майбутнього, це однозначно. І якби ми не дивилися і не поверталися в своє минуле, то ми б не могли будувати своє майбутнє. Просто поети, мабуть, це відчувають глибше, звичайно. Для мене минуле значить дуже багато. Дуже багато в усьому. Для мене могили моїх предків, земля, на якій народилася моя бабуся, хата, фото, де народилася моя мама, це все в мене. В моїй сім'ї це все в наших альбомах, це все занесено в електронному вигляді, тому що я хочу, щоб це знали мої онуки, щоб це знали мої правнуки, тому що без цього людини не буває, це однозначно. Ну і, мабуть, яка б вона не була історія, вона наша. Це наша минувщина, і її треба і знати, і пам'ятати. Звичайно, однозначно, однозначно. Скажіть, будь ласка, а коли писалося більше і легше? Раніше? От в учорашньому дні, на тому боці того яру, про який ви писали, чи на цьому? Знаєте, сказати легше чи важче я не можу, пишеться, слава Богу, завжди, але тоді писалося світліше. Тоді, коли ще ти не зовсім був в цьому віці, коли розумієш, що життя тане з кожним днем, і якщо ти сьогодні цього не побачиш, не переживеш, не скажеш, то вже завтра може цього не бути. Мабуть, коли відходять друзі, відходять близькі, я до смерті ставлюся з величезною обережністю і не знаю навіть як. Я ніколи не жартую зі смертю. Я ніколи нікому найстрашнішому ворогу, чи особисто моєму, чи ворогу України, я все одно ніколи не бажаю смерті. І завжди говорю, що будь-якого, навіть найнікчемнішого чоловіка є жінка, яка кохає. І для цієї жінки це найстрашніше горе. Тому писалося тоді більш світліше. Зараз пишеться, може, більш тяжче і сумніше, тільки з-за того, що така ситуація в Україні, від цього нікуди не дінешся. Коли думаєш, що гинуть кращі люди, молоді України, це страшенно пече. Ну, пече не тільки мене, пече кожного з нас. Але життя продовжується, тому, звичайно, є і вірші про кохання, і вірші про природу. Вони все одно вже не можна, тому що весь час тримати в собі оце горе – це неможливо. Людина має якийсь свій запас цього болю, а потім, ну, як знаєте, запредельне торможення повинно наступити. Ну от саме час прийшов і почитати саме оце світле і те, що зараз вас надихає. Невже не бачать люди? Я не та. Сьогодні я не я, я зовсім інша. Я легковажніша і я мудріша. У мене над душею висота. Я цілий день
літаю, а не йду, і я не говорю, а я співаю, не хлібом сита, справжнім короваєм, дарую радість, знищую біду, я наче зіткана з ясних пісень. Сьогодні я від сонця ж свічуся, сьогодні заздрити мені всі мусять. Такий у мене незвичайний день. Спасибі, доле, за твоє тепло, спасибі, земле, що давала сили, спасибі, що підтримала, зростила і намагалась відганяти зло. Спасибі, доле, за стрімкий політ, спасибі, земле, що твоя підмога мені вказала саме цю дорогу, з якої не зверну до скону літ. Тобто ви свою дорогу отак оспівуєте в піснях, так? Ну, так виходить. Скажіть, будь ласка, ну, а що-небудь про Харків, про харків'ян? Ви ж дуже давно пишете і на цю тему також. Є, звичайно, я, чесно, не пам'ятаю своїх про Харків і харків'ян. Зараз от у мене є пісня, я навіть не пам'ятаю, чи співає її хто, але писала як пісню. І називається «Літопис Харкова». У слові «Харків» шелестіння трав, і грім громів, і трепетні пісні, і дике поле у стрімких вітрах, і сьогодення, і майбутні дні. Старі будинки із віків минулих, неначе часу давні сторінки, а дні крізь нас проходять, наче кулі, і за плечима вже стрімкі роки. Не повернути і не наздогнати у часу правила своєї гри. На вікнах древні металеві грати, за ними сплять натомлені вітри. Вони б могли розповісти багато про наше місто в глибині віків, і про трагедії його, і про свята, про щастя й болі, радощі й гнів. Як пам'ятники Харкова будинки, у кожного історія своя. Вивчаю до останньої сторінки, який вже рік його літопис я. У слові «Харків» шелестіння трав і грім громів, і трепетні пісні, і дике поле у стрімких вітрах, і сьогодення, і майбутні дні. Коли повертаєтесь до Харкова після мандрівок, поїздок, відпочинку десь за межами Харкова, з радістю? Не те слово «з радістю». Ви розумієте, життя, яке б не було гарне, світле, цікаве життя в Європі, а воно дійсно працює скрізь, тому що у тих людей, які не були, вони думають, що там люди просто встають зранку, все, каву випили, танцюють, співають і нічого не роблять. Працюють всі. Просто є різниця в тому, що там захищені громадяни країни, вони захищені своєю державою. Те, чого, на жаль, немає або дуже мало є в нас. І коли знаходишся за кордоном... І, на жаль, ніколи не було. І не було. І ніколи не було, так. А коли там знаходишся, насолоджується душа природою, горами, ріками і спілкуванням з людьми. Найбільше, що вражає, це те, що ти не побачиш там до себе якогось поганого ставлення. Не те, що погано, ти не побачиш людину, злу про це мови нема. Люди настільки налаштовані один до одного, тобі кожен допоможе. Ти не зможеш просто, тобі ще цього не треба, а люди вже намагаються тобі допомогти. Немає байдужості один до одного. І в цьому, мабуть, це найголовніше, що є. Але, звичайно, життя моє – це тут. Тут, де могили і батьків, і дідів, і прадідів. І Україна – це, ну, я не можу жити без України, чесно говорю. Це невисокі слова, це є результат уже мого життя. Я дуже часто подорожую, але повертаюся в Україну завжди. І це для мене свято душі. Я бачу, що ви і для маленьких українців випускаєте книжки. Можете щось почитати? А, звичайно. Ви знаєте, дуже шкода, в мене всього 4 книги дитячих, хоча рукописів у мене десь 20 книг. Це і дитячі про професії, зроблено про від нуля до одного, абетка. Ну, видавати книги дуже... Мабуть, оце... Це друга книга дитяча, яка вийшла. Це «Загадки для маляток» художники Тамара та Олександр Вакуленко. Це петриківський розпис. Це, може, вона настільки цікава. І ця книга, вона вже знаходиться в дуже-дуже багатьох країнах світу. Тому що хто приїздить, ми передаємо і я, і пан Олександр з Тамарою, передаємо це за кордон. Тому що люди можуть не знати української мови, але петриківський розпис, який зараз вже скільки, мабуть, років 2, як став всесвітньо відомий. Так. Ну, зараз я щось звідси. Це дуже давно.
давні вірші, це загадки для маляток. Він яскравий, різнобарвний, енергійний, просто гарний. Він комах збирає з граї, бо дерева захищає від жучків і короїда, ними смачно він обіда, зранку стука, так завзято. Здогадались? Звісно. Дятел. Ну і такого, це для таких, для найменших. Це от книга, яка була видана якраз для дітей теж молодшого віку. І ця книга була, як і ця, до речі, роздарована на будинки дитячі, на багатодітні сім'ї. Тут теж святкові дні. Тут якби наша, і ви знаєте, уже книга була готова. Це, я бачу, оповіданнячка. Ні. Це все. Це просто, я от хочу сказати, чому така передмова. Книга була готова. І раптом дивлюсь телепередачу уже перед сном. І говорять про дитячий суїцид. Це мене настільки вразило. Це був жах, коли я почула статистику світову, українську, європейську. І я потім зробила таку передмову. Я, може, навіть вірша не буду читати, але прочитаю. Я написала для дітей... Я хотіла, щоб вони розуміли, що в житті все чудово, що не може бути. А сказав, виступав психолог і сказав, що якраз суїциди бувають, коли погана погода, вітер, холодний, таке, зв'язане. І я написала, що ви відкрили першу сторінку книги «Святкові дні». Я не випадково назвала її саме так, бо хочу, щоб ви відчували в серці радість від кожного нового дня. Адже хіба це не справжня радість? Теплі промені сонця на обличчі, чи вологі колючі крапельки дощу, чи холодні сніжинки? Хіба це не щастя чути спів пташки за вікном? Чи стогін розлюченого вітру, чи гучний голос і грізного грому. Звичайно, щастя. Життя таке різноманітне, і якщо сприймати як подарунок долі і першу ніжну квіточку на гілці абрикоси, і останній бурий листочок, що падає в пожовтілу траву, життя стане справжнім святом. Отже, любі мої юні друзі, з вічним святом життя. Тобто я хотіла, щоб тут, і тут якраз всі святкові дні, які є, всі-всі-всі наші українські свята, вони зібрані і зроблені для діток, тому що часто приходять, хочуть там щедрувати, щедруй, а вони стоять, вони не знають щедрівок. І тому я ще для своїх дітей писала, я сказала, хочеш ти щедрувати чи колядувати? Писала їм колядки, вони вивчали і тоді йшли до людей. Тобто вважаю, ну от такі, дуже багато рукописів, але зараз таке життя, що видавати неможливо. Це Ніна Антонівна, ви травнева іменинниця. Скажіть, будь ласка, травень – це для вас особистий місяць? Це особливий мій найкращий місяць. Не тому, мабуть тому, що я народилася. Хоча, ви знаєте, я народилася в останні хвилини останнього дня. Але все одно, як казав Олександр Супруненко, каже, ну, щоб показатися, що весною, все-таки весною. Дуже люблю травень, в мене душа співає кожного травня, але, мабуть, всі люблять травень. Ну, скажіть, трава буяє, квіти квітнуть, і все це ще не в пилюці, все це таке свіже. Дуже люблю травень, і, до речі, цього, навіть користуючись вашим ефіром, хочу сказати, що вже багато років, мабуть, з 99-го року, ми щороку 31 травня, я десь роблю або в філармонії, або в залі органної музики, чи в мускомедії, чи в якомусь іншому театрі, я роблю свій авторський вечір, де співають мої пісні, співаки. Цього року я не буду 31 травня в Харкові, я від'їжджаю, тому я цей місяць роблю, уже 17 є виступів моїх, які будуть в бібліотеках, в різних вузах, тобто буде, я потім в Фейсбуці виставлю, коли йде, будуть ці вечори. Не тільки святковий для вас цей місяць, а ще й робочий такий буде. Ну, буде робочий, обов'язково. Так, люди вже звикли, що в травні я зустрічаюся, я всім обіцяю, не відмовляю. Двері відчиняй, я приїхала. Може, буде рай з диво втіхами, з гуркотом громів, м'яти запахом, божевіллям слів, навіть страхами втратити хоч мить часу любого, чимось завинить, стати згубою, наполохать рай диво втіхами, двері зачиняй, я приїхала. По-різному життя моє складалось, та долі вдячна я за кожен день. На повні груди дихалось, сміялось і плакалось таємно від людей. Я йшла до цілі, може, і повільно, зате комусь не завдала біди. Себе не завжди почувала вільно, зате собою я була завжди. Нікуди від поезії не дітись, я вічний учень, жити вчусь і вчусь. Та скільки б ще не прожила на світі, під кожним словом знову підпишусь.
Ніна Антонівна, оптимізму вам. Бачити багато в житті і довкола себе, і щоб все це лягало у віршовані рядки, і щоб нові і нові книжки випускались ваші. Дякую. Це була програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічалися харківською поетесою Ніною Супруненко.